господарство. Не скину. Та як ти смієш мені перечити? Мамочка, ну я з вами не сперечаюсь. Я тільки не хочу одягати оте городське вбрання. Ну, бо воно мені, ну, дуже набридло. Дуже розумієте. Ну, чим же тобі краще у цій сільській одежі, ніж у моїй городській моді? Ти, яка я гарна. Ну, звичайно, мені у цьому краще. Це ж моя рідна, українська одежа. Ви ж подивіться, яка вона гарна. І з цього боку, і з цього, і спереду, і ззаду. А чобітки? Чобітки, як це хотять? Боже, яка краса! Ти ж моя жартівниця. Ой, ж ти моя волонниця. Гарнуночка ти моя. Сонечка, помогу. Моя ж ваша єдина донечка. Ви ж мене любите, правда? Люблю. Ну, тому й прошу, скинь занегайно. Навіщо? Розумієш? День сьогодні такий особливий. Що в мене особливо? Родини чи хрестини, га? Ні, Любонька, в тебе сьогодні заручений. Жених приїде. Жених? Жених? До мене? Чи? Ну не до мене ж, стара вже. Ні, мамо, ні, я заміж не збираюсь. А жениха того вашого звідси? Попиті, а? Дивись мені, Любонька, щоб це я тобі зараз потилицю не начукала. Ну, мамочко, мамочко, а що з вами сьогодні сталося таке? Ну, не сіло, не впало, дайте сало. Ось де ви того вашого жениха знайшли? Хіба що під лавкою викопали, чи що? Жартівниця, та не під лавкою. А нашого сусіда Трохименка – синок. Я таких не знаю. Ну, то коли приїде, тоді познайомитися. Ой, Любонька, стомилась я. Я піду трошки спочину. А ти ж гляди мені, прийми його по-людськи. А то ж я знаю тебе, жартівницю. Отже ж налагодив чортяка того жениха. Ну, гляди, я тебе прийму по-своєму. Будеш знати, як в чужу хату не проху не вмісти. Що ж це? Тут тебе, сили! Це Оверку! Оверку? Оверечку! Чого? Проказуй за мною. Я Оверко, батька як звали?
Любові Кирилівні Зозулі. Любові Кирилівні Зозулі. Щиро і вірно служити. Щиро і вірно служити. І зробити все. І зробити все. При все. Аби... Я не доказала. Аби визволити її з біди. Аби визволити її з біди. Що? Що? З якої біди? Тільки подивись на нього. Він йому руку. Аби визволити його з біди. Аби визволити його з біди. І зробити знову. І зробити знову. Веселою. Веселою. Щасливою. Щасливою. Ну такою, яка вона була до цього часу. Ну такою, яка вона була до цього часу. Кінець опусти рух. Та я тобі кажу, не до тебе. А. О, слава Богу, а то і рука вже отекла. Ну, слухай, батько, до мене сьогодні жених має прийти. А, жених? То ви виходите заміж. Ага. А, то добре, а? Ні, я заміж не збираюся. Як то, як же ви не збираєтесь? А ось той важник, він що? Його треба якось здивитись. Здивитись? Чого з ним банькатись? Він я Фрідо тут такий, так? Я його захлист, та й в черду не полетить. Ага, а якщо ви мати тебе? Тебе за хвіст і в черду, а? Ні, я в черду не хочу, ні. Як він прийде, то ти присядь перед ним. Отак.
Це ж Данечка. Здорово була, дівчина. Ти Данечка? Так, паничу. Я Данечка. А де ж пани ваші? Пані? Так. Пані сплять, а паничка. Що це? Боліться, мій хлопець. Як то це? Мукло. Що, не бачив? Ні, ніколи. Та я вам прошу, дивіться. Летить він. Так. Вона її пійма. О, бачите? Що ж таке? Відірває крісо і пустить по столу. І дивіться, як то штовуха по столу без крили стриба, а? Ай-яй-яй-яй, бідна муха. Ну, що ж падаєш всі відскоки робить? Тільки й муху дить. А так, і забава гарна, і доброщина, і чулої душі. Чи не повернути мені назад голову? А чого ж, Пашенко? Ви ось присядьте, а я зараз паночку покличу. Стривайте. Перш скажіть, а як вона ця мухоловиця? Хоч гарна вроду? Ну, звичайно, що гарна. Що, що тоді? Ну, не вам сказано. Ніс у неї трішечки на картоплю схоже. О, картопля. Ніс картопля? Угу. Значить, красуня. Надзвичайно. А, скажіть, що в неї ще гарно? Ще? Так. А ще? Стрижень. Отак як тут. Як тут? Стрижень. Це вона каже про себе, що вона ця супра м'яка. Мегаліст? Та ні, не мегаліст. А як? О, вгадала. Негалістка. О, я? Негалістка. Не розумію. А, то мабуть, нігілістка. Так. Нігілістка. Нігілістка. Ту, та хай йому греть. Ну, як не вимовить ці ваші слова. Боже, що то за страшилище? Слухайте. Моя люба українечко, я зразу втік би звідсиля, коли б не ви. Ну, і чим же я винна? Та не ви винні. Ваші карі оченята, ваші брігоньки, ваші губоньки. Ви знаєте, паночко, мерціть краще вже мою руку.
бо вона частіше за вашу. А вже б прислідав, тепер що? Так розповідає з ним. Кушайте на дорогі, а я піду, мені треба вже. Так, куди піти? Не питали? Зараз файну стане, ба? Будемо пити. Чай з оселедцем. Як то це? Чай з оселедцем? Ну, а там? А ви що, ніколи не пили? А я дуже люблю цю штучку. Чай солоний, оселедець солодкий і дуже смачно. Господи, зараз свою. Та сідайте, що ви постійно стоїте, куди ж ви йдете? Паночко, ти обережніше. А яка у вас погода? Погода? Ага. На душі у мене буря, грім та блискавка. А кури у вас несуться? Та в мене немає кури. А що ви любите? Та ви знаєте, паночко, я все люблю. От тільки дурних паночок не люблю. О, а я люблю гарбузову кашу з салом. Смакота. А ще люблю квашу. Паночко, мені ще треба йти, живіт розбоївся. Та поїдьте на тебе живіт, я вас нікуди не пущу. Не пущу, не пущу, не пущу, не пущу. Ні. Бачиш, як драпанув, га? Живіт заболів у нього. Оверко! Оверко! А панич? Де? Ну як де? От утік. Як то втік? Як то ножками втік. Куди? Ну куди? Втік. Хотіли заміж, а то жениха забажали, а? Ну то жени його, благай! Та ніколи не ділиться ваш панич. Чого? Та ось капелюха забула.